За результатами деклараційної кампанії в минулому році в Північний ДПІ про свої доходи відзвітували майже 6 тисяч громадян. Задекларовано доходів на суму 323 мільйони гривень. До місцевих бюджетів надійшло майже 11,5 мільйонів гривень податку на доходи фізичних осіб та трохи більше 2 мільйонів гривень військового збору. Співробітники Державної податкової інспекції нагадують громадянам, аби не платити штрафи, варто вже зараз подбати про декларацію. Платники за своїм вибором можуть надавати декларацію як поштою, так особисто або через довірених осіб. Слід зазначити, що якщо платники будуть надавати декларацію поштою, то декларацію треба надіслати не менш ніж за 5 днів до граничного терміну надання декларації. Якщо в електронному вигляді через електронний кабінет, то не пізніше, ніж остання година в граничний термін надання декларації. Ось ці два способи найдієвіші й допомагають уникати черг. Сам бланк податкової декларації трохи змінився. Отримати і заповнити його безкоштовно допоможуть у будь-якому центрі обслуговування платників податків. Леся Сухомлин, Борис Торохтій. Цей день.